Зараз йдуть перемовини з Францією, і цілком можливо, що в Україні на озброєнні появляться перші винищувачі Mirage 2000 від Франції. Варто зазначити, що Mirage 2000 – це було б хороше дуже підсилення в нашому повітрі, тому що, нагадаю вам, ракети Скелп чи Storm Shadow, один і той же виробник, нагадаю, просто це Франція, а це Британія. Відповідно, ми адаптовували за кілька тижнів наші Су-24М під ці от Скелп і Storm Shadow. Відповідно, Mirage 2000 може нести ці скелпи, і це буде хороше посилення в нашому повітрі. І загалом ми ж, знову ж таки, повертаючись до розмови з Олегом Катковим, що комплекс дій саме буде приносити результат. Тому для підсилення повітря F-16 і Mirage 2000 цілком дуже і дуже слушне і хороше рішення. Я дуже сподіваюся, що вдасться домовитися з президентом Франції Еммануелем Макроном, який сьогодні, нагадаю, збирає 20 голів держав, аби обговорити допомогу Україні і продемонструвати Путіну, що Захід не збирається залишати на призволяще Україну і буде допомагати, скільки це буде потрібно. В контексті ще розмови про авіацію, про Mirage 2000, нагадаю вам, що прем'єр-міністр Данії сказав наступне, що F-16 по факту готові для того, аби бути вже в повітрі над Україною. Єдина проблема, в чому зараз полягає, це інфраструктура. Тобто забезпечення, убезпечення від удару ворога на території нашої країни. Тобто треба далі нарощувати, розбудовувати інфраструктуру. І найважливіше – це диверсифікувати, тому що ми не можемо в одному місці тримати велику кількість авіації. Це загрожує знищенням від ворога. F-16, нагадаю вам, мають надійти, сподіваємось, десь кінець весни, початок літа, за заявою наших партнерів. І відповідно кажуть наступне, що що сказав Марк Рютте, прем'єр-міністр Нідерландів, і ту людину, яку начебто Білий Дім, принаймні їхні преса каже, бачить наступником генсека Єнса Столтенберга в НАТО. Принаймні осінню цього року мало би все вирішитися. Так от, що він каже, Марк Рютте, що як мінімум 24 F-16 цих вже готуються за планом до передачі Україні. Це як мінімум, тобто може бути і кількість більша. І згадуємо тут Данію. Загалом Данія і Нідерланди пообіцяли першими передати нам 61 літак F-16. Це насправді більше, ніж на той момент, коли оголошувалось, хто-небудь в Україні очікував. Що ж, давайте рухатись далі. Будемо говорити про те, що відбувається на півдні, на лівому березі, наскільки там важка ситуація. З нами вже є Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради. Пане Сергій, вітаю, слава Україні! Вітаю, героям слава, Херсонщина – це Україна. В першу чергу, звісно, найважче на напрямок, за який зараз є на цьому плацдармі, це лівий берег, це є Кринки. Яка ситуація? Тому що по кадрах, які ми регулярно показуємо, живого місця на цій землі немає. Можна сказати, що населеного пункту Кринки вже абсолютно не існує, тобто там зруйновано абсолютно все. І на сьогоднішній день ми маємо інформацію Генерального штабу про те, що наші Збройні сили виконують військові операції, продовжують виконувати військові операції на лівому березі Дніпра. Але поки що, там, скажімо, чіткої інформації про те, що відбувається зараз на лівому березі, ми не маємо. Маємо тільки спостерігати за інформацією, яка є в засобах масової інформації. Здебільше ми спостерігаємо за офіційними даними, і по офіційним даним ми бачимо, що все ж таки присутність наших Збройних сил на лівому березі є, продовжується виконання завдань, продовжується відбивати атаки ворога на лівому березі, але достовірної інформації поки немає і вона невідома. Пане Сергій, по обстрілах правого берега, по обстрілах Херсону і інших громад, ми прекрасно знаємо, що фактично немає жодного дня, коли б це припинялося. Наскільки зараз інтенсивність ворога, вона збільшена, вона є на тому ж рівні, чи, можливо, вони відчувають якісь проблеми і менше обстрілюють правий берег? Інтенсивність обстрілів в правобережної частині Херсонщини за останній тиждень вона зросла в рази. Обстріли абсолютно не припиняються ні вдень, ні вночі. Постійно чути вибухи. Це стосується і міста Херсона, і всієї правобережної частини Херсонщини. І
Кількість снарядів, випущених по правобережній частині Херсонщини, вже там перетнула всі можливі антирекорди. І останні офіційні дані, які публікувалися, то було більше ніж 1700 снарядів за добу. Окупанти випускали по правобережній частині Херсонщини. Такого не було ніколи за всю історію і деокупованої правобережної частини Херсонщини. Зараз останніми днями взагалі військова адміністрація перестала публікувати офіційні дані по кількості снарядів і кількості обстрілів, які роблять окупанти з лівого берега по правобережній частині Херсонщини. Але ці обстріли просто жахливі з того, що вони не припиняються. І так за останню добу знову таки 2 багатоповерхівки було пошкоджено, там десятки домівок приватного сектора, і окупанти просто б'ють хаотично, і з тої кількості обстрілів і тієї кількості снарядів, які вони випускають, ми розуміємо, що влучання абсолютно хаотичні по всій інфраструктурі, в тому числі так за минулу добу пошкоджено газогін в Антонівці, в Білозерці, і зараз там тривають ремонтні роботи. І це відбувається щоденно.